Весна в Ужгороді доволі гармонічно поєднує у собі цвітіння сакур та проведення змагань з танцювального спорту. Тут проходять одні з найбільших змагань в Україні. Танцювальний паркет зібрав майже 1000 учасників з 27 країн світу. Вишукані танцювальні па із трьох континентів світу. 16-та за ліком найочікуваніша танцювальна подія року «Ужгород Open 2018» пройшла у спорткомплексі «Юність». Фестиваль зібрав більше 1000 учасників різного віку. Обмін знаннями, танцювальними даними, знайомство один з одним, підтримка танцювального спорту – це вже дуже ярко, граційно, неймовірно. І навіть захватуючі неймовірні враження – це дуже чудово. Протягом двох конкурсних днів на паркеті зійшлися пари різних вікових категорій. Географія цьогорічного конкурсу надзвичайно широка. Всі учасники вражали глядачів та суддів чарівними костюмами, плавністю рухів, стилем та елегантністю. Що стосується малесеньких дітей, вони виходять на паркет, вони виходять на такі великі змагання, вони привикають до публіки, вони повинні себе впевнено відчувати на паркеті. Це гартується от такими змаганнями. За учасниками змагань цікаво було спостерігати не лише на паркеті, а й поза його межами. Пари активно тренувалися перед виступом прямо в залі, де виступають інші, та в коридорах. Особливі гості цього року – танцюристи з Канади та Америки, які просто задоволені атмосферою фестивалю. Тут дуже хороша музика і фантастичні люди з різних куточків світу. Обожнюю танцювати в такій атмосфері, адже це дуже допомагає тобі відчути не тільки своє тіло, а також твого партнера, з яким ти танцюєш разом. Серед глядачів панувала неймовірна запальна атмосфера. Костюми учасників, образи, емоції під час танцю – все це зробило вечір особливим для кожного у залі. Сюди приїхали пари з різних країн світу, і тут дуже хороший склад пар і дуже хороший склад суддів, які судять не тільки в Україні, а також за кордоном і мають міжнародний рівень цих змагань. Я приїхала достатньо багато танцорів із інших містів і буде з ким посоревнуватися. Організатори змагань жартують, що квітень в Ужгороді – це не лише про сакури, а й про бальні танці. Адже саме у квітні тут проходить одна з найочікуваніших подій в році. Цьогоріч переможцями «Ужгород Open 2018» стали танцюристи із Чехії та Німеччини.